До цієї теми маємо сказати про вибухи в тимчасово окупованому Криму. В Інкермані так само повідомляли, от впродовж цієї ночі з'явилося і відео, і інформація про дуже гучний протяжний вибух. Є ось такі заретушовані кадри потужного спалаху, але по звуку, кажуть, теж було дуже сильно, помітно, чутно. І, власне кажучи, що саме вибухнуло, теж окупаційна влада деталей поки що не повідомляє. В Криму часто, останнім часом, регулярно щось бабахкає. І ось в цьому випадку місто Інкерман стало епіцентром такого вибуху. Про якісь військові об'єкти там, власне кажучи, в Інкермані поки що нам невідомо, але цілком можливо, що йдеться про якийсь таємний або склад боєприпасів, або інший важливий стратегічний об'єкт. Я лише нагадаю, що вчора саме теж у Криму була потужна пожежа біля будівництва траси Таврида, згоріли будівельні вагончики, і там загинуло 8 осіб з числа будівельників. І це точно не назвеш якоюсь військовою, воєнною диверсією. Швидше за все, це була якась необережність, безвідповідальність, халатність російська типова, коли ці робітники самі спалили місце, де вони жили і працювали, і загинули при цьому. Тому що стосується Інкерману, там якраз вибух був, тому або детонація, або приліт безпілотника, ну, може, просто блискавка вдарила, хоча в лютому такі природні метеорологічні явища в Криму – це рідкість.